Я думаю, що українська дипломатія і ми всі, як народні депутати, повинні зайняти жорстку позицію. Ми виконали все, що вимагав Європейський Союз. Все. Я думаю, що це абсолютно не підходить і треба переконувати європейську спільноту, керівників Європейської комісії, що не треба ніяких додаткових дозволів, додаткових умов, тому що це і в нашій країні нічого не дасть, а песимізму більше дає українцям стосовно європейської інтеграції, європейського нашого вибору. Ми просимо, як і було домовлено, в листопаді, можливо, в грудні, все-таки без жодних умов, дати нам безвіз і далі з наступного року розпочинати наступну, скажімо, сторінку по вступу України до Європейського Союзу. Я вірю, я переконаний, що так повинно бути, але все в руках керівництва держави. Треба жорстко і категорично відстоювати свою позицію і не йти на якісь уступки, тому що, ще раз скажу, те, що вимагав Європейський Союз, і Верховна Рада, і президент, і інші структури, ми виконали. Все. Наша програма мінімум виконана, ми чекаємо рішення Європейської комісії.